У Міністерстві оборони підбили підсумки Варшавського саміту НАТО. Україна – єдина з країн-партнерів, взяла в ньому участь на найвищому рівні. Одним з важливих рішень цьогорічного саміту стало визнання ще одного, вже четвертого, операційного простору – кібернетичного. На додаток до суші, моря, повітря, кіберпростор стає тепер тою ареною, де буде впроваджуватися і військове планування, і військова підготовка, і генеруватися відповідні сили і засоби, які дозволять унеможливити проведення масштабних кібератак на країни-члени та на організацію в цілому. Для України тим часом Альянс запланував комплексний пакет допомоги. Його надання дасть можливість не лише зміцнити нашу обороноздатність, а й розвивати співпрацю з НАТО в галузі науки, енергетичної безпеки та вдосконалити наші можливості по реагуванню на надзвичайні ситуації. За словами Анатолія Петренка, пакет допомоги для України не має аналогів. 13 галузей співпраці і 40 цільових напрямів, які дозволяють нам вирішувати найбільш складні завдання, які стосуються нашої обороноздатності, вирішення поточних оперативних потреб і, що головне, зміцнення оборонного потенціалу та реалізації реформ, які окреслені в стратегічних оборонних документах. На Варшавському саміті країни Альянсу схвалили дорожню карту на 2016-17 роки. Вона передбачає сприяння в індивідуальній підготовці українських воїнів, подальший розвиток оборонно-технічного співробітництва та оперативних спроможностей Збройних сил України за стандартами НАТО. Це вже другий поспіль саміт, коли Альянс зосереджується на пошуках шляхів протидії російській загрозі. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.